Олексію, вітаю, тобі слово. Олексій, добрий вечір. А скажу, що приблизно 10 хвилин тому розпочалася прес-конференція представників фонду «Демократичні ініціативи», які проводять найбільше в Україні національний екзит-пол. А як ви бачите, за моєю спиною прес-конференція триває. А результати екзит-полу вже є. Утім, ми зможемо повідомити їх буквально вже за 30 секунд, рівно о 8 годині. А зазначу, що похибка цього екзит-полу, за словами соціологів, становить не більше, ніж 1,3%. А результати опитування враховують, як проголосували виборці по всій Україні, а окрім закордонних округів. І отже, рівно 8 година, і ось як, за даними національного екзит-полу, проголосували українці на виборах президента 2019. На першому місці найбільше голосів віддали українці, це Володимир Зеленський. За нього проголосували 30,4% українців. На другому місці діючий президент Петро Порошенко – 17,8% голосів. На третьому місці Юлія Тимошенко – 14,2%. І на четвертому місці Юрій Бойко – 9,8%. П'яте місце – Анатолій Гриценко. За нього віддали свої голоси 7,1% виборців. Далі Ігор Смешко, за нього проголосували 6,4% українців. І Олег Ляшко, 4,8% голосів. Замикає вісімку лідерів Олександр Вілкул з результатом 4%. Отже, власне, такі результати національного екзит-полу на виборах президента 2019. Варто зазначити, що ці дані були зібрані станом на 18:00, тобто за 2 години до закриття виборчих дільниць. Остаточні результати буде оприлюднено за три години, рівно о 23:00, і ми одразу повідомимо вам цю інформацію. Олексію.